Відкривай все, що любиш з Мері Кей. Макдональдс? Чашки кави починаються фантастичні історії. Зробив ковток і підкорив слухачів. Я дуже б хотіла продовжити шлях тата і дати нове життя його пісням. Привіт, мене звати Марія Хорсенко, мені 27 років і я з Луцька. Неодноразово на голосі виконували пісню «Соколята». Зростають у гніздечку соколята. Цю пісню написав мій батько В'ячеслав Хорсенко, легендарний композитор і співак. 19 років було, як тата не стало. Я часто слухала його пісні, по-новому щось взнавала, відчувала. У цих піснях є великий сенс, є великі слова, і хочеться, щоб вони жили далі. Це для мене кимсь буде новим кроком. Присутня така невпевненість в собі. Чи сприйме глядач моє виконання? Сподіваємося, вже держим пальчики. Романс. Плями. Лишилося помріяти, збагнути не святі. Як мало і багато треба мати поміж тим, щоб жити мудрим старцем і злетіти молодим. Завтра, знову завтра, знову кована кінці. І трубка телефонна у схвильованій руці. Ти знову згубиш слово і у прірву піде час. Ця пауза мовчання стане приспівом для нас. Так крутиться земля. Теперь давай послушаем, что будут говорить про нас. Дякую. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вас звать? Меня зовут Мария. Мария. Хорсенко. О, ваш батько Хорсенко? Слава Хорсенко. Мария Хорсенко. Батько ваш? Так, это мой батько. Да вы что? А ми виконували батька пісню. Та, неодноразово. Тому... Майже кожен сезон. Майже кожен сезон. Не можна не соколят не виконувати. Вона фантастична. Дуже приємно бачити, як покоління зростає. І так само приймає ту другу, як і батько, виконують пісні. Це, напевно, найбільше, щоб він хотів, щоб його донька співала пісень так красиво, як ви сьогодні. Якраз таки ні, він не хотів, щоб ти співала. Та так. Ви що? Папа з дитинства говорив: «Марія, все, що хочеш, тільки не пой». Да? Коли я услышав перший раз, говорю, ну,
не хочу спорить с папой, но ты должна петь. Напевно, він знав, наскільки це тяжко, і якось оберігав мене від цього. І як тата вже не стало, і я відчула, що я хочу попробувати. Почала пробувати співати. Займатися. Все ж таки, гени, вони зробили своє діло. Браво вам за вашу сміливість. Вам дякую. Ви були в залі? В Луцьку. Луцкий. Так, я была. А, на концерте у тебя? Мне говорили, что вы будете в зале. Ага. Я говорил еще сейчас сцену, я говорил про вашего отца, говорил про песню, про «Що осінь зовсім молода». Мне надзвичайно приємно, що ви виконуєте цю песню. Она посвящена, да. Про Вячеслава Курценка рассказывала. Так, дякую. Да. Спасибо вам огромное, что вы пришли. Мені дуже сподобалась ваша сміливість, як ви почали. Голос спочатку не хотіли показувати. Ви все зрежисували таким образом, що у фіналі тільки відкрили його. Це мене захопило. Дякую вам. Невероятно було. Просто так хрупко, так хрупко. А потім... Обирайте. Обирайте. Потім волна пішла. Да. Тепер вони її хочуть, не вона їх. Тепер вона на коні. Я взагалі не очікувала, що хтось повернеться, якщо чесно. Ти що? Ти серйозно? З моїми невисокими вокальними даними, я думаю, що мені ще вчитися і вчитися. Молодець, я тебе теж говорю завжди так, але ніколи не вчусь. Да. Времени нет, приходиться вчити других. Так, ну давай, зараз спокійно. Обирай. Сережа, Джамала, потім. Ну, я думаю, що логічно. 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 Логічно, логічно. Логічно, що мені цікаво буде попрацювати, Сережа, з вами. Правильно, правильно. Клас. Клас. Так ніхто не кохав. Через тисячу років. Можу буде так сказати? Все, мені кажеться, що я був знаком з отцом. Хоча я просто багато о ньому слышав. Мені не знаком. И такая большая честь, честно говоря, как круто, честь, что, мне честь. Что я знаком с его доченькой. Класс. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Ну, с почином. Вітаю вас. Вы красивы. Вы скачете. Дякую вам. Я буду вас надихать, якщо захочете, в любой час. Дякую. А зблизька така статна, красива дуже. Ти молодець, правда. Я справді не очікував. Ти не треба, що ти говориш? Овації! Можна познайомитись. Спасибо. Я Юра. Привіт, добрий вечір. Мені подобається, як вона себе держит. Вона є в ній таке цілісне. Вона реально танк. Артист. Серега, ми поздравляємо тебе. Пишем, пишем, пишем. Спасибо. Мы познаем тебя. Это было и красиво, и логично, и математично, и душевно, и правильно. Такой сезон. Дети гениальных людей приходят к нам. Не был знаком с Вячеславом Курсенко, но я столько раз произносил его имя и фамилию со сцены на концерте. Почти каждый раз перед тем, как вот исполнить «Що осінь зовсім молода», да, я говорил все время о нем. Очень ушел молодым, еще столько он мог красивых песен исполнить. А вот сама судьба привела тебя. А вот дочь. Продолжение этой истории. Класс.